Люсьєна – фітнес-тренерка в одному із спортивних центрів Дніпра. На час вимушених канікул залишилася без роботи. Її клієнти сидять вдома та не мають можливості відвідувати спортзал. В зв'язі з коронавірусом, з об'явленою у нас епідемією, так сказати, в зв'язі з тим, що закриті спортклуби, фітнес-центри, вихід із ситуації у нас один – займатися вдома, займатися на свіжому повітрі, продовжувати тренувальний процес, не зупинятися, тому що за дві тижні можна легко потерять форму, нам нужно ее сохранить. Аби зберегти форму, Люсьєна проводить заняття в режимі онлайн, дає поради й телефоном. Згибаємо два коліна, стараємося згибати коліна 90 градусів. Задня ножка майже повинна касатися пола. Опустились, піднялись з видихом. На другу сторону. Скільки разів так робити? Тоже 30 разів можна зробити на кожну ножку. Фітнес-тренерка каже, ці кілька вправ займуть всього 30 хвилин. Головне – виконувати їх щодня. Спорт підвищує імунітет, щоб не заразитися. Старайтесь займатися спортом, вести здоровий образ життя, правильно питатися. Прогулки на свіжому повітрі також будуть полезні. І позитивне мислення, звісно ж. Старайтесь думати позитивно, не думати про погане, все буде добре, життя продовжується, життя прекрасна. Любіть себе, любіть своє тіло. Фахівці радять не припиняти заняття спортом, не дивлячись на карантин. В якості бонуса деякі фітнес-центри зберігають абонементи та чекають відвідувачів після карантину. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».